нічого кращого, ніж зробила природа за період своєї еволюції, людина придумати не може. Тому принципи наближення до природи лісівництва – це можливість використати досвід природи і впровадити його в життя для того, щоб можна було зробити кращим ведення лісового господарства. Наближене до природи лісівництво, воно нам вигідне, в першу чергу, екологічно, в другу – економічно, третю – соціально. І я рахую, що це перспектива нашого лісівництва. Дійсно, перспектива. Рано чи пізно ми перейдемо на наближене до природи лісівництво повністю. Природа, вона, чувствуємо ми, Богом дана, живемо з природою. Вона, казати, у нас обогріває. Кожне дерево, воно для чогось, воно є, для колись, для посуди, для машин. Ненаньке зілі, веснородці веселяє, у дівчини весілі. Ліс, найперше, це був джерелом заробітку для наших людей, для всіх членів нашої громади. І не тільки як такий вид заробітку, що ліс рубали і сплавляли, а крім цього, він ще годував їх грибами, ягодами, дичиною різноманітною. І був також і будівельним матеріалом для будинків наших мешканців. І так само залишається майже і зараз. The people here are still very much depending on forest and forest products. Велику роль відіграє ліс в нашому селі, в гірському селі. Діточки літом не мають де заробити гроші, підуть по гриби, по ягоди і вже мають якийсь дохід. Ліс для мене, я би казав, як для бізнесмена, ну перш за все це робота, це бізнес, це є деревина і вона дає підприємству дохід, а людям дає роботу. В лісі має бути хазяїн, по-нашому газда, щоб от це дерево треба вирубати, а це треба залишити. Йому треба дати підкормку, чи взагалі природа сама подбає за себе. Ліс треба рубати так, щоб його зберегти ще нашим дітям, як наші діди робили з батьками. На гриби ходимо на ліс туди. Черниці, ясені. Одним словом, ліс для нас база.
time you are going for strong interventions like clear cut, problems will follow. You'll have a lot of costs for reforestation. You'll have stands with more risks for bark beetle, windfall, and so on. And people just don't like it. Ліс не може розглядати лише з одного боку як матеріал для чогось виробництва, матеріал для будівництва, чи для мебелі, чи для цього. Комплексний підхід зараз, як ми зараз підходимо до цього. От з цими зрубками навіть переформування, якщо то розумно все робити, фактично садити його не потрібно. При мінімальних затратах лише каут сприяти природньому поновленню, і ліс він буде тот, котрий є тут. Швейцарсько-український проект розвитку лісового господарства на Закарпатті добігає до свого завершення. Дуже багато і корисного ми почерпали із його ідей. Від цього користь є всім, і лісовому господарству. Тобто тут іде поєднання економічних питань, поєднання екологічних питань, зокрема рубки переформування, і питань відношення громад, думки населення до умов ведення і до принципів правил ведення лісового господарства. Для нас, звичайно, це успішна історія, успішний проєкт. Це підтверджують і наші партнери, що проєкт вдався, проєкт є ефективним. Проект «Форза» працює 7 років. Для нас це багато, а для лісу це дуже мало. За 7 років роботи проекту нам вдалося багато зробити, і ми цим пишаємося. Багато чого залежатиме від людей, від політичної волі Держкомлісгоспу, а також від сприяння органів влади на обласному, на місцевому рівні, і від бажання лісівників на містах працювати по-новому, запроваджувати нові підходи, так, щоб ліс залишився нащадкам. If you ask me what should be done, I think it is important that this necessary normative document will be approved as soon as possible. And then it is very important that you are able to install somehow an ongoing training process for on the job training process for the foresters. There is no way back. I think there is no way back because close to nature silviculture is the best way to cover the people's need and forests, and there's no way back.